перше слово, головна людина в житті, найміцніший зв'язок і найбільше в світі терпіння. Сьогодні ми говоримо про мам, про материнську роль і місію, про їхню силу і можливість створити справжні дива. Поговоримо і про тих, кого позбавляють права на виховання своїх дітей, про причини таких ситуацій. Це вечірній прайм телеканалу «Родана» напередодні Дня матері, який вже традиційно в Україні будуть відзначати у другу неділю травня. Цього року 13-го числа ми обрали таку тему. Питання до глядачів сьогодні просте. Чи відзначаєте ви День матері? Так, вітаємо словами, подарунками, квітами. І ні, про таке свято не знаємо, не святкуємо. Телефони на ваших екранах. Вже наші перші гості. Голова фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» в Криворізькій міськраді і лідер громадського об'єднання «За рідне місто» Ольга Бабенка і громадський діяч Інесса Біла. Вітаю, пані. Добрий вечір. День матері – свято поки що не державне і не масштабне, не масове, так, не все українське таке. Але є чимало українців, які відзначають, які знають або в інтернеті побачили, і матусі подарунок обов'язково або квітковий букет дарують. Чи знаєте ви про таке свято? І яка роль, чи важливо підвищувати його роль, як вважаєте, пані Ольга? Я для себя еще этот праздник не определила как таким важным и 100% значимым, потому что уже у меня такой возраст, и не было этого праздника в моей юности и детстве, но думаю, что это замечательный праздник, его нужно как можно больше рекламировать, культивировать. Почему? Потому что мама – это слово «жизнь». Поэтому, я думаю, каждый ребенок, если он с детства, ему лишний раз подсказать, что там, люби свою маму, цени ее, и лишний раз послать смс-ку или подарить букет цветов, и думаю, в этом никакой проблемы ни для кого нет, а вот маме это всегда приятно, что они помнят, поэтому думаю, что этот праздник нужно поддержать. Пані Несо, вы знакомы с таким святом? Конечно, еще не совсем, но праздник никогда не бывает. Складно запам'ятати дату, так? Да, да. Постійної дати немає, є друга неділя травня. Да, вот добре, поэтому... що є інтернет, він нагадує. Да, да. Сила інтернету, конечно, поэтому не совсем запоминается, но лишний раз поздравить, конечно, наших замечательных женщин, мам, лишним не будет. Так что приучаємося. Ви мама декілька разів, двох дівчаток. Так. Виховуєте дівчаток, поєднуєте громадську діяльність. Зараз сучасні мами всі здебільшого активні. Наскільки складно поєднувати материнські обов'язки, хоча не люблю це слово чи поняття, так? Материнство і от громадську діяльність, активність. Ну, конечно, сложно. С первым ребенком у нас разница 16 лет, с Елизаветой, Софией, то, конечно, я не была настолько активная, то как-то было со старшим ребенком попроще. А вот с младшим она со мной везде сейчас и на всех громадских заходах. Мы ее привлекаем, хоть ей 5 лет, но ничего, она активно участвует в благотворительности і виступає, і роздає, і допомагає. Поговоримо ще про громадську діяльність. Наш журналіст підготувала такий, як кажуть сучасна молодь, мімімі сюжет, дуже сентиментальний, про мам у світі тварин. Давайте подивимося. Мама – перше і головне слово для кожного. Материнські руки перші дарують нам тепло і притискають до себе. Вони ж допомагають зрозуміти, як і до чого все у світі, а через багато років навіть на відстані намагаються закрити від будь-якої небезпеки. Для кожної живої істоти світ починається із матусі, а деяких представниць тваринного світу можна навіть ставити у приклад. Самиці слонів – безсумнівні матері-героїні. Вони виношують у своєму черві дитя аж 22 місяці. Після народження маленьке слонення може розраховувати на підтримку будь-чиєї матусі у стаді. Усі вони беруть активну участь у вихованні наступного покоління. Де може бути затишніше, ніж у материнській сумці? І мова йде зовсім не про кенгуру. Мама коала носить малечу у своїй сумці і годує молоком ще півроку після народження. За цей період у малюка з'являються очі, вуха і хутро, яких немає від початку. На перший погляд, страшні і безжалісні алігатори носять своїх дитинчат ніде інде, як у своїх щелепах. Таким чином вони захищають своє потомство і одночасно допомагають освоїтися у водяному середовищі. Багатодітна мама гепардів виховує одночасно від 4 до 6 малюків. Дитинчата народжуються без навичок виживання, тому мама навчає їх основам полювання і готує до дорослого життя.
Найбільш відповідальними мамами залишаються орангутанги. Їхня головна мета у житті – це виховання потомства. Діти мами мавпи залишаються під її бережливим крилом до 7 років. Це рекордний час співзалежності на планеті. Тваринний світ не поступається людському рівнем материнського піклування і виховних форм. Адже мама залишається мамою завжди. Без перебільшень, справжнє материнське серце глибше за усі озера світу і гарячіше за тисячі розпечених зірок. Ось такі факти. Інтересно. Пані Ольга, знаю, що у своїй громадській діяльності дуже часто стикаєтесь з матерями, які виховують особливих дітей, висловлюєте їм підтримку. Чому, скажімо, зайнялись цим напрямком? Як це сталося? Всемирна організація здравоохранення ще у 2010 році сказала, що 1% всіх дітей рождається з аутизмом на сьогоднішній день. Это было в 2010 году. На сегодня цифры звучат разные, шокирующие. Раньше про це взагалі мало говорили, да, так? К сожалению, да. Ну, раньше я не хочу, я не медик, но это называлось, имело другое название. Это аутизм появился как название гораздо позже. Вот. И Украину, конечно же, это тоже история и проблема не обошла стороной, и наш город тоже. Ко мне обратились родители Григорий Константинов, к сожалению, уже нет в живых с нами, и Лина Рева, родители таких деток, которые на себе, можно сказать, в нашем городе тянут поддержку всех ребят, этих, всех семей, очень инициативные родители. Окрема організація. Да, вони создали організацію, і от ця організація попросила у нас підтримки, все, що ми могли зробити. Ми допомагали їм, а також виступили з ініціативою створити клуб такой «Гармонія в тебе» для сімей, для мам. Это, скорее всего, даже больше не для детей, а для мам, потому что есть такой еще вопрос отдельный мамы на состояние, потому что ребенок, это же не пройдет проблема никогда, и с ней надо как-то жить, и где-то искать энергию, где-то искать в себе вдохновение. Когда и бывает... того, как почувается мать, залежит состояние ребенка, абсолютно верно. Поэтому вот этот клуб, он такой для мам, они приходят, общаются, есть прямые контакты с Киевом ученые, психологи, врачи дают советы, даже просто они занимаются мейкап, пьют чай вместе, но этого уже... Релакс також важливо. Да. Мы ведь сняли интервью с Ліною, давайте подивимо, познайомимо наших телеглядачів и продолжим розмову. Голова Криворізької організації, що допомагає адаптуватися до навколишнього світу людям з розладами спектру аутизму, Ліна Рева – мама особливої дитини. Вона не зі слів знає, яка відповідальність покладена на таких особливих батьків. Ми дуже часто проводимо якісь загальні такі заходи для наших батьків, де ми можемо поспілкуватися, поділитися своїми емоціями, навчити чомусь один одного. І в цьому нам, до речі, допомагає і Ольга Володимирівна. Жінка каже, головна мета організації – привернути увагу суспільства до існуючих проблем та допомогти сім'ям, що виховують особливих дітей. На базі громадської приймальні Ольги Володимирівни, спільно з Інститутом спеціальної педагогіки міста Києва, ми зараз проводимо програму інтеграції дітей з аутизмом в соціум крок за кроком. Ми навчаємо наших дітей соціальним та побутовим навикам. Щастя бути мамою особливої дитини – це радіти дрібниця. Те, що моя дитина почала навчилася дружити, почала знайомитись – це для мене щастя. Як до цієї проблеми підходять в інших країнах? Чи у нас ми крокуємо в ногу з часом, чи це тільки на шляху? Очень, к сожалению, мы совсем не в ногу. У нас до сих пор, ну, только начали говорить о инклюзивном образовании. Это идет речь о том, чтобы детки с особенностями могли учиться в обыкновенных школах с ребятами, социализация и так далее. У нас, к сожалению, на сегодня еще процесс... Ну, можно сказать, что цей процесс уже впроваджено, так, якщо спілкуюсь. Да, к сожалению, наши дети обычно или попадают в какие-то специализированные учебные заведения, в которых это некая такая вот система, которая вряд ли дает возможность потом чувствовать себя равноправным членом общества. А вот, к примеру, лидеры сегодня – это Америка и Израиль. У них абсолютно другая практика, другое отношение. К примеру, в Израиле очень короткий декретный период, отпуск у мамы – это всего 3 месяца. Поэтому малыш в 4 месяца обычно уже попадает в ясли.
И получается, что очень в ранний период педагоги обучены этому, они умеют обнаружить и выявить эту проблему, если она существует. А чем раньше, как известно, это обнаружено, тем, возможно, больше коррекций, успех, победа, и ребенок, ну, зачастую даже преодолевается этот вопрос без последствий. У нас, к сожалению, диагностика, ну, после 3 лет только, если поставят верный диагноз. Щось можна змінити у цьому напрямку, наприклад, за допомогою співпраці там з вченими? Я думаю, що це тільки во всеукраїнському масштабі. Конкретно в нашому місті віддільно це зробити неможливо. Тільки локально, так, за допомогою таких педагоги, і медики повинні совместно розробляти такі програми. К примеру, в тому ж Ізраїлі всі діти, якої б проблеми у них не було, навіть якщо вони не можуть передвигатися, вони все одно не закриті у себе вдома з батьками. Їх заїжджають транспорт спеціальний, везуть, вони обов'язково в обыкновенной или даже специализированной школе, но они социализируются. В Америке программа «Каждый ребенок до 3 лет» $30 000, это федеральная программа Америки, выделяется на ребенка с проблемой аутизма. И, ну, естественно, его сначала обучают в детском садике специально, потом школа, потом наблюдают, куда как. Во всем мире, к сожалению, есть проблема. 21 год считается это как прыжок без парашюта, потому что в этом возрасте, к сожалению, уже нет программ для детей и необходимо работать. Вот над этим весь мир еще думает. Но, тем не менее, государство Израиль, ребята с аутизмом служат в армии. Израиль их использует, они очень сосредоточены, и есть такие сложные задания, они на картах отслеживают малейшие изменения и видят, есть ли какие-то вторжения или какое-то что-то, вот они служат даже в армии. Використовують їхню зосередженість як особливість, да. Так? Пані Інесо, ви мама двічі. Двічі мама. І мама дівчаток. Сьогодні у сучасному суспільстві чимало говорять про зміни якихось орієнтирів у там статевому розмежуванні. От раніше було чітко, так? Дівчинка то мати, і треба виховувати її саме так, так? А хлопець то захисник, і я не знаю, там той, хто буде заробляти у родині, так? Сьогодні чимало говорять і про гендерну рівність. Ви як виховуєте дівчаток? Що головне ставити у виховання дівчат саме? Ну, конечно, прежде всего девочки должны быть хозяйками, это прежде всего. Традиционность залишаем. Да, залишаем по-любому. Но то, что нужно учиться зарабатывать деньги, сейчас мир меняется совсем, и так получается, что пока мужчины сейчас воюют, то наши женщины работают и зарабатывают деньги. Не знаю, как оно все изменится дальше, но учим своих дівчинок зарабатувати деньги. Ну, бути по-любому успішним, так? Бути, конечно, успішним – це що складові які? Мати професію, так, вчитися гарно, мати, конечно, практичні якісь навички для того, щоб… Професію пускай вибирає собі любові. Так, что, до слова, да. Як обирати? Цікаво ваше ставлення, у ставленні до доньок своїх. Будете дозволяти їхні рішення, чи все ж таки, як відчуваємо? Ні, ну можна буде підкоректувати, але поки, слава Богу. Пані Ольга, як ви? Знаєте, з моєю Марією абсолютно, вона така лічність волева і сильна, з нею не отримала з самого народження нав'язувати щось. Просто не виходило. Я пыталась рядом акомпанировать и помогать, поддерживать в то, что я видела в ней развитие. Это сильнее, и кроме этого ничего, только поддерживать. И самостоятельно она определила, и чем она, и ей было интересно и в школе, и в университете, и так далее. Ну, тут была цікавість, так, Інесо? Да. Вас творча родина, да. Софія, останні тижні, останні місяці, 5-річна Софійка, просто ньюсмейкер, ми так називаємо, так, виступила там, така велика сцена у Лас-Вегасі, і наша, да, дівчинка з Кривого Рогу співає там. Єдине, наскільки складно це було взагалі потрапити туди, і для мами зрозуміло, що це робота справжня. Звісно, звісно, ми займалися вокалом, з 2 років ми ходимо на фортепіано, займаємося з 2 років вокалом, і поїхати, звісно, в Америку виступити, ми єдине представляли Україну в Лас-Вегасі. А такі маленькі діти такого віку ще були там? Були з 6 років, Софія, в принципі, да, з 5 була одна. Ну, нічого, ми справились, і Софії була цель, теж амбіціозна. Софія має цель і йде к ній, в принципі, навіть з 5 років. Ну, а я вважаю, що дитину потрібно здавати на всі кружки, і там где-то дитина себе проявить. Неважно, куди, рисування. От поки маленький дитин, потрібно пробувати все. І где-то він поставить
точкою вибору, яка була. А зараз говорять і про те, що сучасні батьки навіть деколи перенавантажують дітей, так? От чимало секцій, чимало якихось напрямків, обов'язково англійська, там ще щось. А як тут не перетнути межу, щоб не лишити дітей дитинства? Бо чимало голівудських зірок сьогодні кажуть, в мене не було дитинства. Знімалась у кіно. Ну, зато вони зараз благодарні, чого вони мають голівудські, да, зірки. Нет, я вам скажу так, пока маленький малыш, с ним нужно заниматься, даже пока он в утробе матери. Читать книжки, петь песни, все, что хочешь. Потом, когда ему годик-два, с ним нужно учить английский, он не замечает того, он начинает развиваться, и ему легче, он хватает это все. И музыка можно с 2 лет. Вот у нас была проблема даже в городе найти преподавателя, который бы начал бы Софи взять с 2 лет на музыкальную школу. Який бы наважився. Да, не решились. С 3 лет вот нашли преподавателя, который начал заниматься Софией. Там... Тобто ви за ранний розвиток у будь-якому да, разі. Чому би і ні? А якщо говорити про ще інші напрямки громадської діяльності, от у напрямках підтримку родини, материнства, чи є ще щось, чим опікуєтесь, чим, можливо, щось у планах? Такое второе, наверное, направление очень важное для нас уже несколько лет – это переселенцы, семьи переселенцев. Называются они временно перемещенные, но это уже более 4 лет. Люди не живут дома, и очень много многодетных, и людей остались без крова. Вот они находятся у нас в городе уже очень долгое время. Мы сопровождаем, как можем, в оказании помощи продуктовые наборы, химия, есть программы, которые помогают инвалидам получить новую профессию с трудоустройством. Это уже несколько десятков человек получили работу. Вот это одно из таких основных направлений. Ну и, конечно, это уже это не к этой передаче, но тарифы, они как были, так и остаются нашей заботой. І також піклування. Да, да, да. Ну, пані Нестор, ви чимало спілкуєтесь з родинами хлопців, атошників, як ми звикли їх називати. Там також є проблеми психологічної підтримки, де роль от жіноча, напевно, от материнство, воно більше асоціюється з такою жіночністю. Так? Це те, що потрібно від нас з таким сильним, на перший погляд, чоловікам. Як вважаєте? Звісно, пройдя котли Лавайськ, Дебальцево, у нас в організації ці ребята, в будь-якому випадку психіка, звісно, любого здравого чоловіка, вона пошатнеться. Тому що бачити смерть і... Остаться равнодушных, ну, это только психически неуравновешенный человек. Конечно, приглашали мы, тоже в общественной организации работал и психолог, и работает, и принимали и атошников, разговаривали с ними, реабилитацию оказывали. И мам, и дружин, да? Мам, да, и деток, потому что на детей это тоже, когда с ними нет отца, год-два, слава богу, когда он возвращается, а когда он не возвращается, погибает, это тоже травма для... маленьких деток. Ну и, конечно, тоже переселенцы, которые видели эту войну и лишились всего, то, что у них было, и остались без ничего, без крова. Тоже мы им оказали помощь. Як вважаєте, дитинство то є репетиція дорослого життя, таке останнє запитання, чи є і справжнє життя? Що ми маємо доносити от своїм дітям? Це є настояща життя, звісно ж. Це кожен період життя – це життя. І не можна перешагнути. И зачастую мы все знаем, мы детство несем за собой в рюкзачке там всю жизнь. Это не разминка. Комплексы и проблемы, или наоборот, уверенность в себе. Не зря же говорят, там, если папа любит девочку, то она счастливая будет как женщина реализована. Если мама любит сына, он будет успешный мужчина. И от вот этого всего зависит будущее человека, его достижения, какой он будет уверенный в себе, будет ли он успешный. Поэтому, конечно же, детство – это часть основная. Я думаю, даже так. И мама наиважнейшая складывала. Мабуть, пані Конечно, 100%. Все, что мы закладываем в наших деток с раннего возраста, это все потом отражается, и мы получаем свои плоды, потому что дети – это наше то, что как мы жили, родили, ради чего мы, наше будущее, скажем так. Дівчата, вам продовжувати нести громадську і материнську місію. Дякую, що сьогодні завітали. Ми продовжимо розмову. Наступний ракурс нашої теми розкриватимемо разом з представниками служби у справах дітей. Дочекайтеся.
Саме материнська любов допомагає дитині відчути свої сили, стати впевненим, успішним, а її відсутність, навпаки, може стати головною причиною зламу в майбутньому, складних соціальних, особистісних стосунків. Про справи матерів і дітей нашого міста говоримо з головою комітету у справах сім'ї і молоді виконкому міськради Світланою Лавренко і начальником служби у справах дітей виконкому Ларисою Хорожовою. Вітаю, пані. Доброго вечора. Як ви вважаєте, ваша професійна діяльність, мені здається, настільки тісно пов'язана з материнством, з родиною, що День матері для вас у певному сенсі професійне свято? Є таке? Так, дійсно. Так воно є. Так і є. Пані Світлана, питання таке. Чимало говорять наразі про демографічну кризу в Україні, чимало людей від'їжджають, мало народжують, але у Кривому Розі, ну так, якщо дивитися на звичну картину вулицями, на мам з візочками, так, і з дітьми, то лелеки до Кривого Рогу прилітають все ж таки. Одна, дві дитини. Наскільки у нас з багатодітними родинами? Як от, що каже банд даних? Так, ви маєте рацію. З кожним роком в місті Кривому Розі зростає кількість багатодітних родин. Зростає? Так. Це приємно. І хочу сказати, зростає також і кількість молодих сімей. Сьогодні в нашому місті мешкає, народжує, проживає, виховує дітей 3522 багатодітні родини, в яких виховується 11988 дітей. Це говорить про те, що діти у цих родинах зростають, але є родини щасливі, де панує любов, злагода, а є ті родини, з якими працюємо і ми, і Лариса Миколаївна. Але сьогодні я хочу сказати, що ми все ж таки надаємо допомогу всім, хто опинився у складних життєвих обставинах. І травень у нас взагалі багатий на родинні свята. Це і День матері, і День сім'ї, і на початку червня це і День захисту дітей. І до цих свят проводиться дуже велика кількість заходів. Ми поговоримо про це обов'язково ще. Так, якщо повернутися до такого поняття, яке дуже часто вживається у суспільстві, але мені здається, не всі розуміють, що ж воно містить у собі. Мати-героїня. Чи є в Кривому Розі от люди з таким почесним званням? За що воно дається? Кому? А як же? Кривий Ріг також багатий на матерів-героїнь. В нашому місті 184 матері, жінки. З таким почесним званням. Це дійсно жінки з великої літери. І почесне звання не дається всім жінкам, які народили і виховали 5. А кому дається? Це якась особлива позиція чи кількість дітей? Що там враховується? Відповідно до указу президента є вимоги, кому надається таке почесне звання. І почесне звання мати-героїня може отримати жінка, яка народила і виховала 5 і більше дітей. Але не лише народила і виховала, дала освіту, залучали дітей до гуртків, дали не лише середню освіту, а й навчили у вищих навчальних закладах, щоб дитина отримала професію, працювала. Яка склала свою місію на екзамен, місії на відмінно. Так. Так, і не забувала, що є мати лише за кількістю, і є за батько. Якістю. Дійсно, це ті жінки, на яких може дивитися усе місто, вся країна. І ми пишаємося, що у нас, в нашому місті, є 184 такі жінки. Окремий ракурс знімати. І найстаршій жінці, яка отримала почесне звання, було 89 років. Це прекрасно. Пані Ларисо, ваша професійна діяльність, ваша щоденна діяльність стикається з різними історіями. Якими категоріями дітей опікується служба? Скільки таких в Кривому Розі? Не тільки служба, як сказала Світлана Іванівна, ми дійсно у нашому місті відпрацьована ціла система щодо соціального захисту кожної дитини і кожної сім'ї. І, на жаль, безвідповідальне батьківство теж на сьогоднішній день є. Не тільки в нашому місті, а в цілому і в Україні. А саме головне для служби у справах дітей і для тих структурних підрозділів, які займаються соціальним захистом дітей, це своєчасне повідомлення про ту чи
іншу дитину, яка потрапляє саме в таку складну життєву, складні життєві обставини. Тобто громадська активність, так, у цьому питанні? Обов'язково. І я, маючи нагоду, хочу подякувати і мешканців міста, що у нас працює прямий телефон 74-46-91, за яким телефонують уже у цьому році. Було 13 таких дзвінків, і всі відпрацьовані, і ми спасли дітей, а не тільки спасли дітей, а деякі сім'ї, які пішли на наші вимоги і зрозуміли своє батьківство, своє ставлення до дітей, і деяких дітей ми вже повернули. Саме і з нами приймала і ваш телеканал, були свідками, коли дійсно ми виїжджали в селище, ми виїжджали Рахманова, де забирали мешканці селища, повідомили, забрали дитину, батьки зловживали алкогольними напоями, направили в заклад тимчасового перебування, і з матір'ю почали працювати і центр соціальних служб сім'ї і молоді, психологи, конфліктологи, служба у справах дітей, ювенальна превенція, комітет у справах сім'ї і молоді. І тому мати дійсно пішла, зрозуміла своє, відповідально поставилася до того, вона зрозуміла, що вона може втратити своє дитя, а дівчинка дуже переживала. Для неї була це дуже велика психологічна травма. І на сьогодні продовжує, дитина повернута у сім'ю і продовжує соціальне супроводження Центру соціальних служб. Це історія така з хеппі-ендом, і це так приємно. Буквально нещодавно ми знімали і іншу історію. Давайте подивимося, нагадаємо глядачам і продовжимо. Сама самісінька ця маленька дівчинка блукала подвір'ями центрального міського району декілька годин. Небайдужі дорослі відразу зібралися навколо малечі. Дівчинка виглядала неохайно, була голодна, назвати своє ім'я чи адресу не змогла. Як тебе звати, скажи, тьоті? Як? Разом із патрульною поліцією домівку дитини все ж знайшли. Дізналися, що вона мешкає разом із сестрою і мамою. Квартира виявилася відчиненою, вдома нікого. Враження ж сусідів від цієї сім'ї не найкраще, але до вилучення дітей із родини ставляться по-різному. Ой, це страшно. Вона п'є постійно. Сусіди кажуть, що вона їх навіть б'є. Я не бачив, якщо б я побачив, я б вмішався. В принципі, я не бачу, чому має бути такий... Ну так, да, здесь сім'я п'юща, сім'я неблагополучна, ну так у нас така єдина сім'я. Того ж дня виснажену дівчинку після медогляду доправили у центр реабілітації, до якого за кілька днів вже потрапила її старша сестра. Виявилося, що дівчата на обліку служби у справах дітей вже майже 2 роки. Родина не місцева, власного житла немає. Ми одразу почали наблюдати за нею, тому що єдине, що ми знали о ній, що вона була в 2003 році лишена батьківських прав у відношенні 3 дітей, які зараз вже взросли. Після того, як старшу доньку влаштували до школи, педагогам самостійно доводилося контролювати ситуацію. Другий раз навіть і двері не відкриють. Сусіди жалувалися скільки разів, і поліцію визивали, що от вона випиває. Дуже складно було її поймати іменно, так сказати, на місці преступлення. Школа навіть була, як засаду там робила, чекала, поки вона вийде з цієї квартири. Вся робота наша була построєна для того, щоб все-таки для дітей зберегти мать, біологічну сім'ю. За майже тиждень мати жодного разу не з'явилася, щоб поцікавитися долею рідної доньки. Співробітники служби у справах дітей цей акорд вважають фінальним. Наразі готуються матеріали для судового позову щодо позбавлення батьківських прав. Погана мати чи безпека дітей? Коли ми розмістили сюжет у нас, нашій сторінці в інтернеті, думки розділилися. Хтось вважає, що все ж таки треба, хоча коли йдеться вже про такі терміни, так, декілька років праці і мати позбавлена прав щодо попередніх, скажімо так, дітей. Як ви вважаєте? Ну, до якої межі служба працює з матерями, скажімо так? Перш за все, головна мета нас всіх – це залишити дитину в біологічній сім'ї. І коли нам стає відомо про ту чи іншу сім'ю, ми намагаємося зробити все можливе і неможливе для того, щоб дитина залишилась в сім'ї. І тому до цих батьків ставляться певні вимоги. І якщо вони йдуть і виконують ці вимоги,
то дійсно дитині ж буде краще в сім'ї. А що говорить от приклад цієї сім'ї, як і в сюжеті було сказано, вона вже позбавлена була материнських прав по тим дітям, діти ті вже дорослі. Ніколи вона не ставила питання, але йшла з нею розмова про те, вона могла за ці роки поновити свої батьківські права. Ну, але той аргумент, що вона позбавлена материнських прав, він не може стати аргументом юридичним, так, позбавити материнських прав автоматично. Ні, їй давалося, і вона деякий певний час, коли за нею спостерігали, вона дійсно була гарною мамою. Ну, щось знову трапилося, і що хочу сказати, на сьогоднішній день дітки знаходяться у центрі реабілітації. Це тимчасовий тимчасовий заклад. І вже документи передані до суду щодо позбавлення батьківських прав. І як ви говорили в сюжеті, вона жодного разу не завітала до дітей і не поцікавилась і в телефонному режимі, як йдуть справи, і до служби у справах дітей за визовом теж вона не з'являлася. Тому у даному випадку, дійсно, це безпека дітей важлива і пріоритетніша. Захоче вона поновити свої батьківські права? Захоче вона стати на той шлях, на який повинна кожна мати, якщо вона вирішила народити дитину, то не у кожної людини, а особливо у жінки, є тільки одне право – народити дитину. А потім наступають тільки обов'язки, як говорила Світлана Іванівна, щоб виховувати дітей і щоб їм, кожній мамі, надавали такі високі нагороди, і вони могли пишатися своїми дітьми, а діти могли пишатися своїми батьками. Одна цікава деталь у спілкуванні з Світланою Анзоровною, вона мені сказала, що на обліку стоять діти. Я все життя думала, що на обліку стоять складні батьки. Все ж таки діти стоять на обліку у справах дітей. Да. У службах у справах дітей на обліку перебувають діти, які опинилися в складних життєвих обставинах. А батьки стоять на обліку у центрі соціальних служб сім'ї і молоді, яка цей центр і працює з такими батьками і намагається теж всіма заходами залишити біологічну дітей в своїх біологічних сім'ях. Наше опитування показує, що 60% все ж таки знайомі зі святом як День матері. Якщо говорити про заходи, продовжити нашу розмову, які підтримували б, зміцнювали родину, давали можливість взяти участь так усією родиною. Так. Що таке найближчим часом очікується, куди ми можемо запросити криворіжців? Найближчим часом, а це 13 травня, відзначається День матері. 15 травня День сім'ї. І тому комітетом у справах сім'ї і молоді і відділами у справах сім'ї і молоді районів та міста завтра проводиться День сім'ї. Це свято буде відбуватися у Довгинцівському районі, у Палаці дитячо-юнацької творчості «Дружба». Туди запрошуються багатодітні родини, запрошуються громадські організації і члени громадських організацій, родини, в які входять ці організації, для проведення акцій, заходів для дітей, для матерів. І цей час будуть також нагороджуватися і багатодітні матері, які народили і виховали 6 і більше дітей. До речі, в нашому місті таких сімей понад 150. Близько 160 таких сімей, де виховуються і народжені 6 і більше дітей. Найбільша кількість дітей, яких народила і виховала мати у Кривому Розі, це 16. Це родина Залозних. З такими рекордами навіть не знайомі. Але я хочу сказати, що місто Кривий Ріг – одне, мабуть, із небагатьох міст України, яке підтримує сім'ї різних категорій. В нашому місті вже традиційно діти з багатодітних сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах, а саме, де народилася чергова дитина, де хворіють батько або мати, де тяжке матеріальне становище. Безкоштовно із місцевого бюджету діти ці харчуються у школах і дошкільних навчальних закладах. Також безкоштовно на це в нашому місті із бюджету за ініціативи міського голови, а також підтримано депутатами міської ради, щорічно
щорічно виділяється понад 700 тисяч гривень. Також безкоштовно перебувають у дитячих садочках у нас діти із студентських сімей, на що в нашому місті також виділяється близько 300 тисяч гривень. На ближчому виконкомі міської ради було прийнято рішення щодо надання допомоги нашим одиноким матерям, які виховують діток із вадами, із інвалідністю. Тобто жінка, яка народила дитину і залишилася сама із дитиною інвалідом, це вже має розраховувати, це може розраховувати. Так, вона має розраховувати на підтримку міста. Також виділені кошти на придбання підгузок. Тобто це таке те, що необхідно для того, щоб виховати дитину. І сьогодні, коли відкривалася у нас в місті спеціалізована виставка форуму «Від майбутньої дитини до щасливої родини», вже традиційна така, вже сьомий раз в нашому місті, де надавалася всебічна допомога, консультація тим сім'ям, які хочуть народити дитину, планують сім'ю, а також вже народили дитину. Сьогодні була фотовиставка, де були 25 фотографій діток із особливими потребами, які сфотографувалися із своїми мамами. Це були дуже такі діти із посмішками, де навіть на фотографії не видно, що ці дітки хворі. І така виставка була підтримана і депутатом Верховної Ради Андрієм Володимировичем Гальченко. І організатором цієї виставки стала наша громадська організація «Берегіння душі». Тому дійсно я вважаю, що ті мами, які виховують самі таких діток, це дійсно мама з великої букви. Про мам з великої букви будемо говорити. І дитина має право на щасливе дитинство. Дякую вам, що сьогодні були з нами. Вам менше дітей на обліку бажаю. Дякую. І більше щасливих хеппі-ендів, про які ви говорили. Дякую. Кажуть, материнська любов насправді здатна на подвиги і сама по собі певний подвиг. Саме з такими героїчними і незламними матусями зустрінемося у цій студії за декілька хвилин. Ця історія сталася в Японії. Після великого сумнозвісного землетрусу рятівники крізь тріщини розваленого будинку побачили тіло молодої жінки. Поза її була дуже дивною, на колінах, ніби в молитві, нахилена вперед. Уламки будівлі пошкодили спину і голову, шансів не було, тіло виявилося холодним, жінка мертва, і рятівники вирушили швидко до іншої зруйнованої будівлі. Але дивне відчуття тягнуло керівника групи назад, він знову опустився на коліна, просунувшись крізь вузькі щілини, аби дослідити місце під тілом жінки, і викрикнув від хвилювання: «Дитина, тут дитина!» Під жінкою лежав тримісячний малюк, загорнутий у кольорове простирадло, більше того, він мирно спав. Лікар, який прибув на місце, розгорнув закутаного хлопчика, знайшов мобільний телефон на екрані, текстове повідомлення: «Якщо ти виживеш, пам'ятай, я люблю тебе». Цей сотовий переходив з рук в руки, кожен, хто читав, плакав. Це насправді реальна історія, що має чимало підтверджень. Це реальна материнська любов, про яку говоримо сьогодні. Наші наступні гості – Жанна Латишева, багатодітна мати, і Тетяна Верхоломчук, мати особливої дитини. Дитини, вітаю! Добрий вечір. Дівчата, як вважаєте, от материнська любов, дуже часто її називають щоденним подвигом. Ви вважаєте це подвигом чи чимось іншим? Я думаю, що материнська любов – це те, що заложено внутрі кожної жінки. Тому це не подвиг, це нормальне стан жінки-мами. Пані Тетяно? Я вважаю, що взагалі мама для дитини, особливо маленької дитинки, це всесвіт. Бо дитинка, коли приходить у світ, і перш за все вона зустрічається з мамою. Це весь всесвіт. Тому бути мамою – це просто жити. І просто давати можливість дитинки рости і ставати дорослою людиною. Жанна, ви у нас п'ятикратна мама. Мама 5 разів. Це дуже чудово, це вражає, але, напевно, це і дуже складно. Ви от, ну, як з юності були налаштовані на велику родину, чи просто так склалася доля? На самом деле, я сама воспитывалась в сім'ї, де нас було 5, нас і є, да? І я старшая, но в подростковом возрасте я решила, что у меня будет не больше 3 детей. И так вот думала, что двое замещают папу. Мало, трое. Двое замещают папу-маму, а третий так для воспроизводства народонаселения.
Но потом так случилось, что когда я устраивалась работать в милицию, почитала все условия и так сказала: 5 декретов и на пенсию. Ну, честно, так і получилось. Я з 5-го декрета сразу вийшла на пенсію. Але це 5 материнських сердець повинно бути. Як от розподіляти? Материнська любов, кажуть, а тут потрібно розподілити цю любов ще й на чоловіка, і 5 дітей розподілити, ну, порівну, не знаю, як. Да, у мене 5 дівчаток. І... А, 5 дівчаток? Ой, да, у мене 5 дівчаток. І... Ну, разница в возрасте 4-5-6 лет между каждой, поэтому, ну, как бы период, когда ребенок маленький, когда он нуждается, особенно нуждается в заботе мамы, он для каждой дочери был, ну, вот, отдельным, но старшим девочкам, конечно, досталось больше, потому что они участвовали в... Ну, это ну, так не то, чтобы... традиционно, да, так на мече, кажут же, сил не выстачает. Ну, особенно старшая дочь, потому что я закончила педагогический и все экспериментировала на ней, строгость и все остальное. Так, пані Тетяно, ви і мама, і громадський діяч, можна сказати так, активна мама. Розкажіть про вашу діяльність, про організацію, яку представляєте, представляли. Взагалі, то... Будемо так казати, у мене менший син – це особливий. Чому особливий? Тому що він званий, він синдром Дауна. Але він ріс на рівні звичайних дітей. Він відвідував дитсадок. А, то була ваша позиція? Так, це була моя позиція. І те, що мені говорили, що синдром Дауна – це взагалі таких не існує. Тобто, закрий очі, склади руки і нічого не роби. Скільки років тому ви народили? Тарасу Наєв, говорили, да, це говорили 95-й рік, Тарасу моєму 22 роки зараз, і коли він спілкується, він громадянин України, повноцінний громадянин України, бо він закінчив звичайну школу, і спілкується, він співає, він приймає участь у театральній студії, тобто... Особлива, це особлива дитина, це не значить... нікчемна дитина. І коли говорять, що закрити очі не треба. Так от, мамина роль, мені здається, що тут от, показати не тільки дитини, а всьому світу показати, що всі діти рівні. І коли в 95-му році родився Тарас, трішки було страшнувато. В якому плані? Бо не знала, чи є такі в нашому місті такі дітки. Але я розуміла, що вони є. І потім, коли пізніше, вже будучи Тарас дорослий, і у нас є організація «Сонячні діти Криворіжжя», і я з таким наміром хотіла передати молодим мамам, саме не за віком молодим, а тим, у яких маленькі дітки, хотіла передати, показати, що немає проблеми. Проблема усе в голові чи у страхах самої мами. Тобто можна жити, розвивати, якщо з маличку виховувати дитину і не зациклювати на тому, що вона незвичайна. Вона звичайна. Вона звичайна, вона спілкується, і тоді буде всесвіт теж відприймати, бо через маму тобто це... і з особливими дітьми усе залежить від мами, від мами, її налаштування, да, так, від її позиції. Особливо маленьких діток, вони ж переймають весь світ, то, що навколо, через мамине. Через мамині погляди, через мамине почуття, через мамині слова. Дуже часто говорять, що дітям треба розповідати. Ні, треба себе просто поводити з дітьми, бо часто говоримо одне, а роблять друге. Діти виховуються поведінкою. В сім'ї, яка в сім'ї, так і дитина сприймає. Якщо постійно дитину оберігати від всіх негараздів, то вона не навчиться і не стане дорослою. Дійсно, діти виростають, стають дорослими, і вже потім у них своя поведінка. Але у них з дитинства заложена якась модель поведінки, і вони знають, що весь світ буде добре відноситись, якщо мама не боялася всесвіту. Якщо говорити про поведінку і про моделі, пані Жанно, діти, які виховуються у багатодітній родині, кажуть, що вони позбавлені того притаманного дітям одинакам, скажімо так, егоїзму, так? Вони вміють контактувати, жити у соціумі такому своєму невеличкому. А от життя мами у багатодітній родині. Яке воно? Ну, мої діти, я вже говорила, що у них різниця в возрасті достатньо велика, між старшою і молодшою дочерю 20 років. Але ж це цілі покоління, так? Мамі доводиться, скажімо так, кожного разу ставати на нову щаблину, дізнаватися нових співаків, я не знаю, там, кумирів, так? Так, діти різні. Проживати 5 життів, 5 поколінь. Діти різні.
И хотя они воспитываются в одной семье, абсолютно. Вот у меня старшая закончила физмат, а вторая закончила КНЛУ, корейско-английско-переклад. И третья сейчас учится испанско-английская. Ну, эти девчонки в школе. То есть то, что заложено в них было изначально, оно ну, нужно было развивать, чтобы они могли... Ну, в житті реалізувати себе. Дітей сонця часто називають дітей не тільки з особливими потребами, але й особливими можливостями. І також говорять про те, що ми говорили, так що тут потрібна мамина терплячість, мамина позиція, наполегливість. І навіть іноді вміти відстояти свою дитину, довести те, що твоя дитина може щось зробити. Якщо звичайні дітки іноді своєю поведінкою, там, своїм наполегливістю, да, то ці дітки, вони сором'язливі. Їх треба ну, трошки підштовхувати, але давати можливість реалізувати себе, бути особистістями. І коли їх сприймати як рівними, вони дійсно будуть як рівні. Вони будуть і співати, і танцювати, і навчатись в школі. Зараз дуже добре, що в нашому місті почала працювати інклюзія. І ці дітки можуть навчатися у звичайних, не обов'язково в інтернатах. Я чомусь питала про вік Тараса, так, і про той рік, коли ви домоглися навчання, бо це дуже дивно. Сучасні матусі тільки, ну там, я не знаю, 5 років стільки точно, аби бути, так, домагаються тільки на шляху цієї інклюзії, того, щоб діти спілкувалися, вчилися, навчалися, ходили у дитячий садок, так, щоб вони, щоб їх суспільство сприймало. Мені здається, що в суспільстві ми трохи, ну, зробили цей крок до сприйняття суспільства. Так, в нашому місці великий крок зробили. Якщо взяти той період... Це завдяки коли... громадським організаціям, і діяльності. Так, і громадській організації, і те, що ми почали говорити про те, що вони такі ж самі. Ми почали їх виводити. От ми з Тарасом, коли Тарас ріс, ми в дитсадок прийшли, і, ну, будемо так казати, мамина харизма зробила, тому що я підходила до завідуючої і говорила, що ось давайте попробуємо, якщо він не зможе бути в колективі, я ж його заберу зразу. Тобто я говорила, що я готова спілкуватися і бути не таким напористим, да, але товариською. Ну, компроміс, да, також, компроміс товариською. І тільки в тому випадку, бо ну, в тому випадку, коли батьки, да, мама буде ось товарисько налаштована на педагогів, тоді відбувається контакт. Бо взагалі, навіть якщо у нас є закон про інклюзію, але немає ні програм, немає ні підручників спеціальних. І не знають ті ж саме т'ютери, це допоміжний вчитель, який повинен бути з цією дитиною. Їх немає і не знають, що робити. Тому саме мама має бути товариськово налаштована на викладача і на тих діток, з якими буде навчатися її дитина. І самою йти першою. Є щось додати вам, пані Жанна? Ну, я просто хожу, їжу в інтернат в Перлину, і я зустрічаюсь з такими дітками теж, тому я согласна з мамою. Да, а як часто вам доводиться стикатися з мамами, яких цей діагноз, ну, скажімо так, вирок, які психологічно не готові? Так, не можна всіх діток взяти, вистроїти у, як то кажуть, в ряд і завести в дитсадок, да, до звичайних діток чи в школу відвести, бо різні є побічні захворювання. Є дітки, які не можуть ходити, є дітки, яким дуже важко розмовляти, навіть займаючись дефектологом чи логопедом, вони не можуть виразити те, що вони хочуть сказати, да? Тобто це вже вади геть, ну, другого напрямку. Тому не можна їх всіх. І дуже добре, що є і натхнення у нас, і Перлина – це спеціалізовані заклади, де, наприклад, дітки, які не можуть навчатися у звичайних школах, можуть відвідувати і чомусь навчатись. Але чому ми все-таки пропонуємо, щоб наші дітки були в звичайних школах? Бо буде чому розвиватися, якщо вони будуть знаходитись в окремій резервації, да, і тільки собі подібні, вони бачать, у них не буде розвитку. Коли вони будуть спілкуватися з звичайними, це буде, знаєте, як то кажуть, модель монети з двох сторін. Це буде добре і для звичайних діток, бо буде виховуватися і толерантне відношення, і діти будуть розуміти, що всі різні.
І для наших діток сонячних з вадами, але не тільки наших сонячних, да, є і з аутизмом, і з церебральним паралічем. Тобто дітки різні, але вони ті ж самі громадяни, і ну, кожна особистість хоче себе реалізувати. Бо всім дітям потрібна материнська любов. Да, хочеться закінчити на тому, дівчатка. Материнський обов'язок чомусь говорила вже, не подобається мені це. Саме любов. Покликання, саме любов. Мабуть, любов. У вас є ну, буквально по 30 секунд. Що для вас от, бути мамою? Ну, для мене бути мамою – це показати своїм дітям образ Божий, потому что они смотрят на меня и строят, будут строить свои семьи так, как я, потому что дети не будут слушать, что мама говорит, они будут делать то, что мама делает. Пані Тетяна. Я хочу сказати про те, що в кожній дитині треба бачити особливість, навіть у маленькій. І не можна сильно опікуватися. Та? Тобто ми маємо провести, дати можливість реалізуватися. Тому бути мамою, яка поряд іде, не несе на руках, не йде спереді, а саме поряд іде і допомагає розвиватися особистості. Дякую маленькі вам особистості. За такі світлі думки. Дякую. Дякую. З самого дитинства кожен з нас несе в душі образ мами, яка може все пробачити, вислухати, допомогти, яка єдина в світі здатна любити, незважаючи на успіхи, досягнення, недоліки характеру. Знайдіть хвилинку, зателефонуйте мамі. Для неї, ймовірніше за все, почути ваш голос та знати, що у вас все добре, це найголовніше. З вами була Анна Паукова. У понеділок у студії ракурсу Яна Богославська з темою безпеки і дозвілля дітей. На все добре.